Я вже неодноразовий чемпіон світу. Україну це вже нема розмови. Україну я виграю довольно дуже часто і дуже легко. А от зараз в мене буде чемпіонат України в Кременець, Тернопільська область. Я трошечки почав переживати із-за травми. Я починаю трошки переживати. Але нічого. Буквально 9 числа я їду на ці змагання. Серед ветеранів там буде і серед дівчат, серед жінок. Це буде вікові групи різні.